які з ваших старих звичок більше не повертаються, а які навпаки якимись новими фарбами тепер яскравіють. Я побігла, і виявилося, що зі мною побігла лише Соломія Павличко. І все. Коли в мене починає їхати дах, я періодично телефоную Євгену Глібовицькому, ми з ним розмовляємо. Для того, щоб що, до речі? Що вам найбільше подобається про цю нову Зою? А з чим вам найскладніше? Я півроку не купувала нічого. Нічого взагалі. А чим наповнені ваші думки впродовж дня зараз, в ці дні? Воно дуже просте. Воно відкрите. Будь ласка, поясніть, що сталося. Це 6 разів. Я напишу, я виставлю потім лінк і напишу, як ми з вами записували. Це ви просто повністю робите. Вітаю, ви дивитесь та слухаєте проєкт «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Моя гостя сьогодні Зоя Казанджи, відома українська журналістка та спеціалістка з комунікацій, експертка. Зоя, вітаю. Доброго дня. Я дуже радий вас бачити. Я теж, Андрію. Я завжди сміюсь. Ми колись говорили, ви пам'ятаєте, був такий жарт, що широка відомість у вузьких колах, але насправді так воно і є. Що ми кожен у своїх колах має якби певне там визнання чи якусь там повагу і таке інше. Кожен із нас має, тому що це справді така широка відомість, але у вузьких колах. Ну, добре. Як є? Я дуже-дуже радий, що ми законектилися знову. Ми, напевно, востаннє так глибоко і детально в 2015 році розмовляли ще за часів Еспресо. Я залюбки стежу за вашою діяльністю онлайн, за тим, як ви аналізуєте публічні комунікації, наприклад, нашої влади, і як ви персонально рефлексуєте на війну зараз. І про це хочу з вами поговорити. Давай. Стартую з такого запитання. З днів війни, яких уже більше 100, який або які найстрашніші і чому? Ну, це перший ранок 24 лютого, тому що я жила в очікуванні війни, і я просто про це писала, це немає такої таємниці. Я рік і 8 місяців була не в Україні. У мене є 3 онуків, які були на локдауні, вони не ходили до школи весь цей час. Так сталося, що в мене донька поїхала на навчання в Торонто. Там вийшла заміж, народила своїх дітей, і оскільки моя робота стала дистанційною, весь офіс перейшов на дистанційну роботу, я поїхала доглядати дітей, скажімо так. Рік і 8 місяців я не була в Україні, і мене зрозуміло, що я дуже хотіла повернутися, я розуміла, що я маю допомогти своїй доньці, тому що робота, вона одна їх виховує, моя донька розлучена, і це було обумовлено, моя присутність була обумовлена саме тим. Я дуже рвалась додому, якраз не через ностальгію, тому що рідні люди були поруч зі мною, а саме через оце таке очікування війни, яке було в повітрі. Я пам'ятаю свої відчуття, коли під час Майдану я працювала в Киргизстані, мені треба було на тиждень туди поїхати, і я справді божеволіла, тому що мені здавалося, що саме моя присутність, вона важлива. Ну така, я була сконцентрована на своїх почуттях і на відчуттях, і якби для мене це було важливо, там навіть не моя присутність. Тому на 2 лютого я взяла квитки і я прилетіла, розуміючи, що воно станеться. Звісно, у мене не було в голові уявлення, що це буде війна саме такою, якою вона сталася. Тому, звісно, найстрашніше, кажу, що розуміючи, я розуміла, що це буде неминуче. Я писала про це, я там потім дивилася свої пости від 15 лютого, наприклад, за тиждень, але 24 число, коли вся Одеса, я буду говорити за своє місто, бо я знаю, що тут відбувалося, відбувається саме 5 ранку, ці вибухи, які були страшенні, від яких знялося все місто. Мені не було страшно, ви знаєте, я, можливо, скажу таку річ, яка, ну, я навіть не знаю, як її кваліфікувати, але у мене було таке якесь полегшення, тому що очікування війни, воно для мене було ще страшніше, ніж самий початок. Тобто це було навіть не полегшення, а власне сталося. І тепер ти розумієш, я тоді не розуміла, але ти розумієш, що все, це війна, це все дуже серйозно, і це не завтра не закінчиться. Я цю фразу повторювала з самого початку, що цей дощ надовго, потім я побачила, ну, не я її придумала, звісно, ми розуміємо. Тому перший день, нічого страшнішого, ніж за перший день, ну, я не відчувала і досі, це правда. А як, ви кажете, ви знали про це, відчували, готувалися до цього? При цьому саме день початку війни найстрашніший, а для мене тоді виникає запитання,
Якщо ви до цього готувалися, і цей день настав, і він був таким mm-hmm. страшним, то як це переживання цього першого страшного дня, як воно вплинуло на вас на сьогоднішній день, які ключові зміни? Особливо знаючи, що ви готувалися до цього. Ну, знову ж, тут можна сказати, що для тебе це страшний день, а Буча, там Харків, всі ці вибухи. Ну, я дуже, дуже серйозно, дуже багато читала всього про Другу світову війну. Я знаю, цинічно казати, кейс Руанди, але я знаю, що відбувалося в Руанді. Я була свого часу в Югославії під час бойових дій з контингентом наших миротворчих військ. Я знаю про боснійський конфлікт. І, ну, така була моя сфера професійних інтересів. І я, начитавшись цього всього, розмовляючи з очевидцями подій, я знала, як це може бути. Тому ці всі зґвалтування під час Другої світової війни, всі ці звірства, вони були відомі, я про це пишу давним-давно. У мене навіть є така історія, коли мене видали з будинкового чату саме через те, що під час цього побєдобєсія я там розмістила текст про звірства радянських військ на території Європи. І, тобто, тому це був такий водорозділ. Воно було страшне тим, що це неминуче сталося. У мене є такий товариш, він бізнесмен досить серйозний, він живе в іншому місті, і у нас з ним були дуже такі гострі дискусії. Він мені казав, та ні, ну це там ледь не так, якщо примітивно, Байден там нам розшатує економіку, все це ні. Він статтю опублікував велику і доказову, як йому здавалось, і в нас були дуже такі серйозні зіткнення. Коли все почалося, але цей мій товариш, він займається, він дуже допомагає. Це страшенні кошти, які він витрачає, він купує нові Тойоти для армії, дуже. І він мені сказав, ми з ним зустрілися на трасі, на київській трасі, на заправці ОКО, він дотягував мені волонтерку із переданої зі Львова. Ми з ним п'ємо каву. Він мені каже: поясни мені, будь ласка, як так сталося, що ти весь час про це говорила, ти виявилась не готовою. А я абсолютно не розумів і не знав, що буде війна, і не прогнозував. Я виявився повністю готовим. Тобто, розумієте, да, коли в тебе на емоційному рівні це все відбувається, і тому у мене спрацювало це. Мені було страшно, тому що я виявилася не готовою. І я собі ставлю питання: а я думала, що яка буде війна? Так, я не думала, що там буде Буча, знаючи, що це таке можливо. Я там Харків будуть бомбити, все таке інше. У мене не було в голові картинки, якою має бути ця війна. І не було абсолютно. Ну, і я собі думаю, а я думала, що вони зайдуть і вийдуть. Розумієте, да? Це такий дисонанс у сприйнятті. Тому оце, що твоє життя, життя твоєї країни, всіх твоїх рідних, воно змінюється, і воно змінюється вже не назавжди. Тому що питання в тому, перемога України, чи буде це поразка Росії, воно відкрите. Розумієте, чи будемо ми жити в іншому світі? Так, ми живемо, ми будемо жити в іншому світі. Чи будуть у нас змінюватися всі тренди, всі підходи там від будівництва життя до там споживання одягу, наприклад, так, чи купівлі квартир? Так, звісно. Тому страшно не в плані оцього жаху, так, а в плані тому, що все дуже сильно змінюється, і ми до цього не готові на рівні там влади, на рівні соціуму. Так, ми ще не прожили, не відрефлексували до кінця всі наші там тоталітарні травми, так, взагалі всі наші травми, які відбувалися, і тут у нас знову це таке отаке горе. От саме через це мені було страшно, не в плані, що я злякалась, знаючи досвід Югославського конфлікту, Руанди, Другої світової війни, і, напевно, ви вже про першу читали, і читали про столітні, 30-річні. Ви ж читали, напевно, і мемуари тих, хто проживав, або свідчення тих, хто переживав, проживав і якось рефлексував. А я зараз до чого питаю? До того, що як можна бути до цього готовим? Ну, те, що ваш колега виявився до цього готовим, це якийсь такий, от така психіка, такий спосіб життя, напевно, був до цього, і щось на це так впливає. Так, спосіб мислення, він бізнесмен, це ризики. Це прорахування ризиків, так? Угу. І тоді я продовжу питання. В те, що ви читали, як люди реагували на зміну життя, яке більше ніколи не буде таким, як було, це те, що я чую від вас, і що це найстрашніше, напевно, уявити і прийняти. От для мене це також запитання гіперактуальне. Для мене, для моєї дружини, для моїх батьків, сім'ї. Ми, здається, поки що ще не здатні, бо ще не з цим не впоралися. Те, що ви читали, як приймали цю зміну герої тих документів, з якими ви були знайомі, тих історій? Ну, дивіться, я дуже люблю книжку Тімоті Снайдера «Криваві землі».
Це про Другу світову, про Європу. Вона така вже бестселер, її всі читають, її затерли вже до дірок. Легендарна. І це, знаєте, це така історія про невивчені уроки. Якщо ми говоримо, яким чином впливали ці всі події, як це змінювало людей, звісно, що змінювало. Жодний катаклізм, жодна серйозна історія людину не залишала, не робила її точно такою самою. Якщо ми говоримо про те, що відбувалося з нами, я взагалі вважаю, не лише я це вважаю, що ми з 2014 року почали будувати країну, почали будувати націю, ми почали взагалі здобувати незалежність, яка у нас формально була там проголошена 30 років тому, вона нам впала на голову, це правда, і багато не знали, хто з нею там що робити. Я просто дивлюся, я дивлюся зараз по Одесі, як ці зміни впливають на моє місто саме зараз, не 14-й рік, не помаранчевий Майдан. Тому, звісно, що якраз Тімоті Снайдер, чому я завжди всім кажу, читайте «Криваві землі», тому що книжка написана на основі документів і свідчень людей, які проживали Другу світову війну і які, власне, не були зацікавлені щось там прикрашати чи брехати. І тому, про що я думаю, що Україна була приречена після перемоги там над фашизмом в тому числі, тому що ми там із один режим міняли на інший, потім на третій, і це було безкінечно. Мені колись сказала Оксана Забушко, я робила з нею інтерв'ю, вона сказала дуже класну річ. У 91-му році, коли раптом ми отримали Україну і купу можливостей, і можна було просто бігти, взявшись за руки всім бігти, щось робити, каже, і я побігла, і виявилося, що зі мною побігла лише Соломія Павличко. І все. Розумієте? І це от те, що тобі дістається просто, ну, просто так, це те, за що там 300 років боролися, власне. Ми відчуваємо, що таке свобода, незалежність, воля лише зараз. Це от, знаєте, одвічна така дискусія між старою і новою міграцією. Да? Наприклад, в Канаді я знаю про це, коли кажуть, що ми... Люди старші, зовсім уже старші, ми їхали, тому що у нас не було України. А чому їдете ви? У вас є Україна, ви її маєте там захищати, боронити. Тому все дуже змінилося саме от з початком цієї війни. Одеса разюче змінилась, разюче, тому що в 2014 році це був не патріотизм, а прагматизм, а зараз це дуже зболене відчуття своєї країни і свого міста. Ваше персональне життя до 24 лютого було якимось? З якимось набором ваших артефактів, які ви любите щодня, ваших звичок, ваших улюблених кав'ярень, манікюру, роботи, класних людей? Що з цього на певний час ізолювалось від вас? Вам довелося цього позбутися? І які з ваших старих звичок більше не повертаються, а які навпаки якимись новими фарбами тепер яскравіють? Ну, дивіться, я не купую одяг. Я не можу сказати, що це принципово, я просто розумію, що, ну, мені багато років, я люблю хороший одяг, я люблю там хороше взуття, але якби свого часу ми ще сміялися, у мене був такий флешмоб, я собі затіяла, 90 днів без мотлуху. От я запросила своїх там подружок, а давайте спробуємо 90 днів не купувати нічого. Там не взуття, не прикраси, не білизну, нічого. Подивіться, зробіть там. Ну, і це було таке теж запрошення таке, давайте почистимо наші шафи. Тому що ми захаращуємо планету, тут кілька було таких меседжів, про це і медіа писали активно. І мій такий особистий челендж, я 180 днів, я півроку не купувала нічого. Нічого взагалі. Там не заходила в магазини, і, знаєте, виявилося, я про себе дізналася, що коли я приїжджаю в інше місто, то я... Там можу піти в якийсь музей, можу зустрітися в кав'ярні з друзями, але, як правило, це таке, ну, я тинялась по магазинам. Тому я не вмію гуляти по вулиці, тому що кудись весь час заходиш. А тут виявилася купа часу, і виявилося, що без цього можна жити, і без цього можна прекрасно жити, без цього споживання. Ми потім сміялися, що це життя нас готувало до локдауну. Але виявилося, що життя нас готувало не лише до локдауну. Тому от я не купую собі одяг. Я не ходжу практично зараз по різним магазинам, але в мене є кілька локацій в Одесі, які я підтримую своїми грішми. Це книгарня-кав'ярня, де ми проводимо купу заходів, де я купую книжки. От книжки я купую, і я їх не стала купувати менше, може навіть більше. Це своєрідна підтримка. Я дарую книжки, я читаю книжки. Я на кінець, десь 2 місяці тому, почала читати книжки, бо я не могла читати. Ми були всі в такому стані.
не можу зустріти. І ви були в такому стані, що 2 місяці не могли? Так, так, я не читала взагалі книжки, от я почала їх читати не так давно знову, і я люблю читати, я багато читаю, швидко читаю. Я ходжу в кафе, така теж кав'яренька, в моєму будинку. Там дуже круті власники, які дуже допомагають теробороні, які допомагають благодійно. Я ходжу, їх підтримую, я призначаю якісь зустрічі ділові в цьому кафе, тому що мені важливо їх підтримувати. Я точно так, є бізнес моєї подруги, в якої невеликий салон, я теж до неї ходжу, я підтримую це. Мені не потрібні ці послуги зараз в такому обсязі, в якому вони були потрібні, але я просто знаю, що це люди, які залишилися і працюють, це робочі місця. Зустрічі, ну, у мене був такий період, коли я зрозуміла, що немає з ким випити каву, всі роз'їхалися, особливо в перші. Це складно. Так, і це було таке, що ти розумієш, у мене є кілька груп із моїми подружками, там члени родини, ще там різні, які професійні, кілька груп, де ми, коли влаштовували перекличку, раптом, ну, це було, це таке, така якась певна самотність у мене була, що от немає з ким випити каву. Зараз в Одесі мені є з ким випити каву, тому що частина людей повернулась, частина якби з'явилась, і ми от затіяли, я собі придумала, я написала про це, що коли в мене починає їхати дах, я періодично телефоную Євгену Глібовицькому, ми з ним розмовляємо, мій товариш, і от я собі придумала, що він має приїхати в Одесу і поговорити. І в нас зараз уже сформувалось такий запит, я це називаю «Розмови про війну і мир». От Євген приїхав, і знову це було таке відчуття 2014 року, що ми однодумці, ми зібрались, ми обіймаємося, ми п'ємо каву. Раптом знову затребувані почуття оцих обіймів, коли ти обіймаєш своїх людей. Якби це дуже важливі ці тактильні відчуття і почуття. І ось в суботу у нас ми будемо говорити якраз споживання, як змінилося споживання і, власне, що буде після війни. Ми будемо говорити з Маєю Тульчинською, це одеситка, яка живе в Києві, яка свого часу свідомо перейшла на російську мову, а вона пише, на українську мову, вибачте, відмовилась від російської мови повністю, а вона пише про моду, і російська аудиторія в неї російськомовна була дуже велика. Вона відмовилась тоді, коли це не було трендом. І от у нас буде така зустріч, потім у нас буде людина, яка займається, яка дуже знається на окупації, знає Херсон, і ми будемо про це говорити, бо в Одесу приїхало багато херсонців, і вони зараз до цієї нашої спільноти приєднуються. Розумієте? Тобто я просто вирішила, що це буде теж мій внесок. Не лише РПС купувати, тепловізори, так, бо це важливо все, але і оці розмови. У нас дуже знецінені розмови і дискусії. І нам потрібна суспільна дискусія про те, що буде відбуватися потім вже зараз. Я намагаюся таку дискусію організувати в Одесі. Ну і, звісно, ще одне, що в мене ця війна у мене асоціюється з дорогою. Я весь час кудись їду. Я наїздила купу кілометрів, тому що ми почали їздити в Румунію і завозити звідти різну оптику, шукати там, вишукувати по магазинам. Якби хто мені сказав, що я завжди боялася цих митниць, ці всі якісь там черги, якісь машини, все. Тому тепер це отак. Абсолютно, я можу консультувати все, що на 2 пунктах пропуску тут на Одещині. Ми знаємо, як що з цим робити, ми знаємо, як замовляти, ми знаємо, як закуповувати, як домовлятися про ціни, як правильно оформляти документи, бо інакше ви не провезете це все. Тобто, ну, звісно, що це все правильно. Тобто, ось таким чином воно змінилося. Воно змінилося з одного боку кардинально, а з іншого боку, це все одно ті ж самі люди, це ті ж самі проблеми, але вони просто масштабуються. І зрозуміло, ви знаєте, у нас зараз є дуже такий, от в моїх однодумців, у моїх там товаришів, да, друзів, подруг, спочатку все для ЗСУ, а потім все інше. Тобто ЗСУ, потім все інше. А як цей принцип працює персонально для вас? Спочатку все для ЗСУ, а потім все інше. Як він буквально, фактуально працює? Ну, наприклад, у мене є робота. До вересня місяця у мене є робота. Я половину віддаю всього, що я заробляю на закупівлі. Це для мене особисто, тому що, ну, у мене скорочене споживання і допомагає, знову ж таки, всі свої доходи, певну частку моя донька, наприклад. Друзі, які є в Канаді, дуже багато моїх знайомих моєї доньки, які просто збирають гроші, тому що це у них є постійна робота. В Україні зараз дуже мало грошей. Наприклад, американські друзі мого друга зібрали йому там на снайперську на приціл, це $6000, щоб було зрозуміло, це великі суми, які вони можуть якби.
збирати. І от ця така участь. Ви знаєте, я свого часу сказала, що я можу, якби мені зараз сказали, що ти віддаєш все, що в тебе є, і війна закінчується, ну, я думаю, що не тільки я, це не красиві слова, це не пафос, да? Ми готові все віддати. Це буквально. Так, і я писала про це, і раптом зустрічаю одну свою знайому, яка мені каже, ти знаєш, ти коли написала, що я, ну, що я готова все, ладно, все віддати, каже, у мене було $1000, я збирала на пам'ятник своєму чоловікові, який помер. І вона каже, я зрозуміла, що ну, пам'ятник можна відкласти. І я просто принесла ці $1000. Тобто це, я купу знаю таких випадків. Знаєте, Андрію, Одеса не описана. Одеса не описана в оцій, знаєте, в оцій мозаїки, в цих пазлах української історії. На нас трошки дивляться, як на мавпочок, що типу, а, і ви українською мовою розмовляєте. О, круті там чуваки, да? І отаке. Одеса недооцінена. У нас є купа історій. Я все, у мене такі, у мене до Одеси, я, мабуть, зараз тільки полюбила Одесу повністю, бо я більше любила Київ, вибачте, Київ – моє місто. А тут я раптом зрозуміла, якби я не розповідала про любов до Києва, у мене оці кілька етапів дуже такого приступу гострої любові до Одеси. Да? От, наприклад, в 2014 році я стою, десь це вже був, мабуть, травень місяць, я стою після всіх подій, розмовляю, на якесь прийняття було, щось якесь серйозне, якийсь захід був. І раптом бачу жінку, знайому, молоду жінку, яка в вечірньому красивому платі, там, з зачіскою, і з неї стерті нігті практично, ну, тобто, покоцані нігті. Я їй питаю, а що з тобою? Вона каже, ну, бруківку віддирала в Києві, не ростуть поки нігті. Я для себе це називаю, знаєте, одеські жінки на червоних джипах. Розумієте, в яких було і є все, але вони поставили в 2014 році своє життя на паузу. І зараз вони займаються цим. Це наш благодійний фонд, там корпорація монстрів з Катю Нажевніковою, про яку знають. Розумієте, це дуже благополучні дівчата і жінки, в яких все окей. А як ви думаєте, що спонукає робити вибір з все окей? В... Я думаю, що це і різні історії, і одні й ті ж самі історії. Це коли хтось за тебе вирішує, як ти маєш жити. В 14-му році спрацював прагматизм. Одеса, не забувайте, що Одеса – це місто все-таки моряків. Це ті чоловіки і жінки в тому числі, які ну, значна кількість цих людей працює в морі, працює на різних суднах, під різними прапорами, але вони об'їжджають весь світ. І ці люди точно знають, як живе світ, і можуть порівняти, як живе Росія, тому що є такий жарт, він дуже цинічний, був такий жарт, що киянин – це одесит, який не доїхав до Москви. Так? Тому що звідси їхали, ну, в Москву їхали, їхали в Сполучені Штати, в Ізраїль, куди завгодно, але якби Київ, тому ніколи не було цього, знаєте, одеського лобі в Києві і таке інше. Тобто це місто було поза. Спрацював прагматизм, тому що знали, як в Росії, знали, як в Європі, і точно не хотіли в Європі. В Європу, в Росію, вибачте, точно не хотіли в Росію. Зараз спрацювало ці 8 років, не забувайте, за 8 років виросло інше покоління дітей в тому числі. Я знаю купу випадків, коли такі напівватні батьки і абсолютно патріотичні діти. Розумієте, що це в Одесі це дуже відчувається, тому що коли я, наприклад, читаю ці пабліки наших сепаратистів, які втекли, вони сепаратисти, які втекли до Москви, і коли вони почали писати, що в одеські школи не набираються російські класи, вони пишуть, що ми втратили наших дітей. Розумієте, що всі діти для нас втрачені. Це якби і є те, що спрацювало саме в цей момент, зараз, коли от почалась війна. От людей, це розумієте, це таке притаманне українцям, що це моє, не чіпай. Я сама, чи я сам буду визначати, як мені жити. І це і спрацювало, я думаю, в результаті. Це, знаєте, це така лють, це така звичайна українська лють. Про Cancel Russia я хочу з вами трохи пізніше поговорити і про осмислення того, як можна через два покоління спілкуватися, про що. А зараз запитаю про гроші і війну. Ви кажете, половину ви віддаєте на ЗСУ. Як ви думаєте і як ви приймаєте рішення, чому половина? Як ви думаєте, як правильно потрібно визначати, до якої межі людина має бути готова віддавати гроші, в даному випадку, на перемогу?
Ну, дивіться, це все дуже індивідуально. Я не кажу, що це якийсь взірок чи що. Так, от я, ну, в мене є донька, яка працює, в неї робота, вона там може допомагати і таке інше. Тобто це немає такого, що, ви знаєте, іноді 100 гривень, вони цінніші, ніж 10 тисяч. Розумієте, я просто бачу, як бізнес в Одесі допомагає. Є, мені сказав, ну, я буду говорити українець, громадянин України грузинського походження, бізнесмен, який каже, ти знаєш, я вже одного разу я вже тікав з Грузії, я більше тікати не буду. Ну там в 92-му році я не буду більше тікати, я ладен віддати все. Він закупив вже, здається, 30 автомобілей. Це дуже дороговартісні штуки. І тут питання не в тому, скільки ти готовий, взагалі, що ти готовий. Бо є люди, які не мають доходів ніяких. Я знаю жінок, які в Одесі 8 років плетуть маскувальні сітки і оці кікімори. Розумієте, 8 років вони туди ходять як на роботу. В незалежності. Ви, мабуть, весь світ бачив цю нашу пісочницю одеську, так? Коли місто збиралося і напаковувало цей, да. Це я забула прізвище, але це все придумала пісочницю, придумала Міла, переселенка з Донецька, щоб ви розуміли. І люди, ну, а знову ж таки, так, це на якомусь етапі може там пам'ятники обкласти, а це скоріше було єднання своїх, коли ти знаходишся серед своїх, а не те, що ти справді, ну, ви розумієте, що цей пісок в мішках не утримає десант ворожий. Але це знову ідентифікація своїх. І так. От таких осередків ціла купа. Я просто бачу, що зараз там, я бачу, хто мені гроші, наприклад, ну там пересилає, тому що ми з двома подругами теж почали, ми почали думати, що ми будемо робити. І ми маємо кілька підрозділів, які ще з 2014 року, і це наші знайомі в тому числі, ми збираємо. Я можу сказати, що спочатку ми почали з 2 березня закуповувати оптику, тепловізори в основному, де ми закуповували, і, власне, люди зібрали і наші внески, вони, звичайно, набагато менші, наших друзів, і таке, це більше 4 мільйонів гривень, щоб ви розуміли. Це великі суми. Це великі суми для... Ви розумієте свій внесок? Ну, я би не говорила, бо я навіть не можу говорити, що я волонтерка, розумієте? Ні, я ті, хто справді цим займається, це знається. У мене, скоріше, такі... Ну, я знаю там кілька підрозділів, і я знаю, що їх треба... Це те, що ми робили в 2014 році, коли Одеса перша стикнулась із допомогою, ну, з потребою допомагати, коли сюди приїхали моряки. Це був березень місяць, це 2014 рік. І тоді, коли їх поселили на Куяльнику, на цьому нашій здравниці, так, і ми почали всі писати, я писала, що їм потрібна допомога, люди виїхали з одною, з двома валізами. Ми пам'ятаємо, як це все було, вже багато знаємо все про це. Раптом одесити почали нести в упаковках холодильники, пральні машини. Розумієте, це все було з нуля. Це всі приносили, тому що це була така дуже потужна підтримка. Це місто має певний запас. Це місто, де завжди оця підприємницька жилка, вона превалювала. Це місто, яке вміє виживати в скрутних таких обставинах. І, власне, от зараз це теж точно так спрацьовує, тому що... Повірте, якби ви просто, я знову ж кажу, що Одеса не описана. Я коли починаю, мені треба там приціл знайти. Розумієте? Мені його через 2 години, мені вже кажуть, що він вже там їде з Бельгії, наприклад. Розумієте? Це оці теорія 8 рукостискань, це те, так, що там іноді до сліз. От такі речі відбуваються, що просто до сліз. Або як я, наприклад, кажу, ну раптом виявилося, що там мінометникам потрібні компаси. Я взагалі не знаю, як вони зараз виглядають, де ті компаси. Я телефоную свої там приятельці, Наташі Карташовій, яка починала дуже потужно працювати в 2014 році. В 2016 вона сказала, що армія стала на свої рельси, і кожен має займатися своєю справою. І дуже свідомо пішла з волонтерської діяльності. І от вона повернулася знову зараз, і вона мені каже, я їй кажу, слухай, компаси, мені треба компаси, я не знаю, де їх взяти, взагалі, що це таке? І вона мені каже, ти знаєш, не повіриш. Я якраз замовила 6 останніх, знайшла, і от вони мені їдуть, ти завтра отримуєш свої 2. Розумієте? І все. Угу. Так, так. І там от мені зараз прийшли викуплені біноклі, я розумію, що 2 я можу віддати комусь із своїх там колег. Або, наприклад, я телефоную Каті Ножевніковій, корпорація «Монстрі», і кажу, ти знаєш, мені зателефонувала Яна Любімова, це теж якби моя френдеса, яку я ніколи не бачила, але вона з Донецька виїхала в Сєвєродонецьк, перед війною зламала ногу, тільки почалась війна, поїхала в Івано-Франківськ, вона мені телефонує 9 вечора і каже, що ти знаєш, там наша машина, ну це було там 2 місяці тому, наша машина Сєвєродонецька, вона має вантажитися, ви може можете нам 4 тонни продуктів завантажити. Я телефоную Каті, вона каже, зараз у мене є тонна круп, які я там
на всяк випадок закупила. Зараз я телефоную. На всяк випадок. Так, на всяк випадок. Ну, вона знає, до чого готуватися. І там зараз ми телефонуємо в гуманітарний штаб, міський штаб, треба віддати належне, дуже добре працює. І Катя каже, що ми ж не маємо зганьбити нашу Одесу. Давайте завантажувати. В четвертій ранку хлопці виїжджають, і Яна в цей час готує документи. Все це, розумієте, це все приймаються рішення дуже реактивно. Це те, що в кризі дуже затребувано. І те, що ну, Одеса взагалі дуже швидко, тому що це така, я кажу, це підприємницька жилка, яка зараз тут дуже спрацьовує. Звісно, є різні випадки. Різні випадки, я не знаю, але я знаю більше хороших, ніж поганих. Ну, і це правда. Ми маємо там купу проблем різних із органами, але люди, ви ж знаєте, люди золоті. Повернуся до персонального, до вашого. Ви розповіли і про персональний досвід волонтерської або напівволонтерської роботи, і про ваше бажання армія ЗСУ спочатку, потім усе інше, і про ваше бажання менше консюмером бути, тобто менше купувати. І це одна зі звичок, які тепер сформувалися. Ви говорили про свої звички, які залишилися з минулого, збереглися або змінили форму. А є щось, окрім старого укладу світу, за чим ви точно будете сумувати, і що вже зараз ви бачите сильно змінилося? Персонально вас те, що стосується? Ну, я буду сумувати. Ну, дивіться, я, по-перше, не знаю, коли це все закінчиться. Я дуже хочу, щоб мої онуки прилетіли в Україну. Вони ідентифікують себе українцями. Так сталося, і вони мені кажуть, наприклад, там, бабусю, а чому Росія на нас напала? Ну, тобто це персонально. Моя онука, якій 6 років, вона не може слухати «Червону калину». Вона починає плакати і каже, я зразу згадую війну в Україну. Хоча ми не вантажимо їх, але ми розмовляємо з ними. Я зараз на відстані, я страшенно скучила, це 8 тисяч кілометрів. Вони мені кажуть, о, ти там печеш класні донати, коли ти приїдеш? Розумієте? Тобто я не можу зараз вільно сісти, полетіти і потім повернутися. Розумієте? Я не знаю, коли я це зроблю. Я, ну, поки відчуваю, що я маю бути тут, тому що, ну, ці речі для мене дуже важливі. Ну, я маю бути тут, от в Одесі. Я думаю, що які звички ще зміняться. Я думаю, що я весь час писала про те, що має бути фінансова подушка. Ми маємо мати запаси для того, щоб бути маневреними, для того, щоб ну, ми будемо жити, ми з цією загрозою російською, ми будемо жити, я не знаю, 100 років. Я не знаю, тобто це дуже надовго. Я думаю, що ми прийдемо до варіанту мілітаризованої країни, ну, не так, як Ізраїль, але вона буде якась така. Так. І Євген Глібовицький про це говорив, що ми, скоріше за все, будемо мати військову строкову службу і хлопців, і дівчат, і ми будемо мати підготовку. Я, наприклад, ось через кілька днів іду на підготовку військову і медичну в тому числі, тому що, ну, я маю це знати принаймні, якісь елементарні ази. Я думаю, що всі ми будемо я думаю, що, ну, зміняться всі наші вимоги до будинків, які ми будемо будувати. Вони будуть іншими, вони будуть точно мати якийсь ступінь захисту. Я думаю, що дуже зміняться, ну, суспільство зміниться. Ви розумієте? Тому що, ну, це не можна. Я весь час, коли я чую там, я читаю всіх цих пропагандистів, я читаю, і в мене зараз в структурі мого читання новин і всього цього, мабуть, російські, ну, там, телеграм-канали, там, новини присутні, мабуть, відсотків на 70. Тому що мені важливо розуміти, як вони змінюють свою риторику, що там відбувається, як це все відбувається, яким чином. І я, коли читаю, наприклад, я намагаюся це відсторонено читати, але коли там Лавров чи Сіманьян десь розповідає, що вони мають вирішити, люди мають вирішити на референдумі, вони хочуть в Росію чи в Україну. 21 століття, суверенна країна. Ну, всі ці речі, вони не поміщаються в голові, розумієте? Тобто це так світ бачить, світ це побачив пізніше, ніж ми би захотіли. І я розумію, що немає, ви подивіться, як зараз підтримка НАТО зросла, там 91% людей, які прагнуть в НАТО. До речі, дуже гарно про це каже Глібовицький, що якщо ви будете вибирати безпеку чи розвиток, то що ви виберете? І всі кажуть безпеку. Безпека – це НАТО, а розвиток – це ЄС. І тому я теж думаю, що НАТО первинне, ніж ЄС. Так? Мілітарі, воно, тобто це все просто дуже сильно зміниться. І от якби жаліти, я не знаю, я скоріше жалію і жалітиму за втраченими можливостями. Тобто той час, який можна було витратити на підготовку до цього всього. Ми знали, ми мали про це сигнали, розуміли це. Так, ну, так. Тобто ми можемо це не обговорювати, бо це дуже так очевидно.
І тут основне, які уроки з цього будуть зроблені, тому що зараз всі процеси паралельні. Ми маємо думати, як відбудовувати, ми маємо думати, що буде з Росією, бо так схоже, що це теж наше завдання буде в тому числі, таке візійне. Ми маємо розуміти, яке суспільство у нас буде будуватися. Ми розуміємо, що у нас великі втрати, як ми будемо виходити. Ми маємо розуміти, що буде відбуватися з демографією, так, тому що країна 20, і 30, і 40 мільйонів – це різні країни. І, ну, тобто дуже багато цих всяких процесів, які треба осмислювати, які, ну, і багато речей будуть втрачені назавжди. Ну, найстрашніше – це люди будуть втрачені назавжди. Це те, що не відновлювальне. А як ви думаєте, що допомагає осмислювати найкраще? У вас є досвід осмислення війн Другої світової, ви багато це досліджували, якщо ви кажете, що про югославський конфлікт, про геноцид у Руанді. Відповідно, країни-учасниці цих воєн і конфліктів, вони ж осмислювали якось. В який досвід ми можемо взяти собі? Ну, ви розумієте, що одна справа, коли мова йде про імперії, друга справа, коли мова йде про колонії. Так, ми колонією були, на превеликий жаль. І оцей колоніальний досвід, ми маємо якби розуміти, чому цей конфлікт не розуміє багато там західних країн. Так? Чому німці, от той же Глібовицький каже, що німці кажуть, ну ми програли війну, ну що, ми живемо. Ну, типу, ви програєте. Ну, не зараз, раніше були такі дискусії, так? Тобто, тут оце переосмислення, от що ми можемо з цього всього висловити, що винести? Що, власне, наша поразка, наш програш, я не знаю, що там, в цій війні, це буде означати, що ми загинемо. Розумієте, нас не буде фізично, мови і все, нас просто не буде. Тобто це все дуже серйозно, якби, і коли ми там, якби, що допомагає, як це все переосмислюється, я просто розумію, що це чомусь нам випало жити саме в цей час, який визначає фізичне, візійне, взагалі там смислове існування, якби, нашої країни. От все, тут мова дуже, дуже проста. Тут не, ми не є, у нас немає цих всіх замашок, так? Росія поглинає території, які поруч. Вона не їде далеко. Чому країни Балтії розуміють, що вони будуть наступні? Чому поляки сказали, що ми ставимо на паузу, ми забуваємо всі наші конфлікти, ми зараз розуміємо, що ми в одні в цьому човні? Тобто це така перетрубація, яка, ну, там від Індії, Китаю, зрозуміло, да, про цих великих гравців на цих ринках і на нафтових в тому числі, і закінчуючи Україною, де ми тут, в центрі цього конфлікту, зрозуміло, що все це буде мати значення, і значення фізичного існування, в тому числі, і країни на карті, і нас, українців. Тому що ми бачимо, що відбувається на окупованих територіях. Як сказав Сергій Майдуков, герой нашого подкасту, відомий український ілюстратор, і мені цікаво, чи ви можете з цим погодитись, що це наш єдиний шанс. Це взагалі, я кажу, що ми втрачаємо людей, і це страшні речі. Але це те, що от зараз, чи ми, ну, тобто це те, що змінить взагалі світ в тому числі, от безповоротно, що чи ми будемо, чи ми не будемо. Все, я поділяю цю думку, я погоджуюсь. Як ви впродовж 100 плюс днів, маятник ваш як качався від думки «ми будемо, нас не буде, нас не буде, ми будемо»? Ну, абсолютно класично, від «все пропало» до того «ми переможемо». А так, ну, це у мене не було розпачу такого. І у мене не було, коли ми про страх говоримо. У мене немає такого фізичного страху, тому що, можливо, в Одесі більш-менш спокійно. Так? Ну, сирени, все, до цього ти звикаєш, і це нормально, тому що якщо весь час, ну, на цьому концентруватися, то можна збожеволіти. Тобто це абсолютно ці всі нормальні ці всі речі. Можливо, мені трошки допомагає от бути так в стабільному більш-менш стані. Це те, що я спілкуюся з військовими. І я теж розумію, що ми всі маємо якусь обмежену, да, обмежену інформацію. Я там знаю 1% чи менше 1%. Але, ну, наприклад, в Ізмаїлі у мене є знайомий капелан у військовій частині. Він мені каже, дивись, у нас там того не вистачає. Але всі налаштовані таким чином, що ми будемо їх руками душити. І це, знову ж таки, це люди, які абсолютно свідомо кажуть про те, от мені кажуть мої там друзі тут в Одесі, які кажуть, я кажу, ну, окупація – це страшно, ну, там, блокування міста, ну, все може бути, якби все треба, я розглядаю найгірші якісь варіанти. І мені там мої друзі кажуть, що, слухай, ну, ми будемо з вікон відстрілюватися, ну, ти якби не розумієш, що їх тут чекає, не дай Бог, вони зайдуть в нашу Одесу. Тобто,
Ну, або, наприклад, от історія, яка мене дуже, дуже вразила, вона теж така, вона дуже чутлива, ця історія. У мене в подруги є племінник, де папа капітан, він теж пішов в рейс, він вчиться, 19 років, почалась війна. Він сказав батькам, що закінчується рейс, я повертаюся в Україну. Мама в сльози, ти не вийдеш більше, я повертаюся в Україну. Він прилетів в Польщу, мама з ним повертається назад, бо це одеська мама, класична, має бути біля дитини. Прикордонники на нього дивляться і кажуть, ти розумієш, ти більше не вийдеш. А він каже, так, розумію, ну я йду в ЗСУ. Йому кажуть, ну ти не зможеш виїхати, тому що війна, може ти подумаєш? І він каже, та я все для себе вирішив. І чому я розказую про цю історію? Тому що він приїхав, йому закупили бронежилет, каску, всі справи, він пішов в тероборону. Але це хлопчина, щоб ви розуміли, 2,10 ріст і 47 розмір берців. Йому мама каже, що ти будеш дуже замітний, ти дуже будеш замітний. Він каже, я сильний. І він зараз він чергує і він готується. Він просто готується, бо тероборона – це підрозділ. Його взяли, він ну, офіційно все, як має бути. Тобто цей такий, знаєте, мама його пестила, ростила, все. Тобто він така домашня дитина, я знаю цю родину. Він ну, такий дуже чутливий, емпатичний хлопець, який просто сказав, що я йду в армію. Все так, 2,10, ну, значить, окоп буде глибший. І все. От, власне, як це все змінило. Як у всіх це змінило. Це, власне, це така історія в кожній родині є. Знаєте, дуже коли... показова історія, дуже показова, так? Метафорична історія. Так. Так, так, це от ті речі, які Україна теж має знати. Це я просто знаю, коли сюди приїжджали дуже багато журналістів, і знову ж таки, оця одеська підприємницька така жилка, але не в плані заробляння грошей. Об'єдналися фіксери, зразу зробили вайбер-групу там чи ватсап-групу, всі собі шукають, хто там кого буде супроводжувати. І мені знайома фіксерка каже, що мені треба терміново купити бронежилет. У мене є гроші, знайди бронежилет. Я кажу, навіщо? Вона каже, мій колега фіксер. Всі американці екіпіровані, ми знаємо, як вони екіпіровані, ці журналісти, своїми страхуваннями. Той, каже, лізе прямо в пекло. А це Олександрівка, Херсонської області, там були дуже запеклі бої, оточення. І каже, він просто, я не можу, вона каже, я знаю його маму, я маю його вберегти, йому треба бронежилет. От все там знайшли, одягли йому. Тому що, знову ж таки, що світ має знати. От фіксери, як між собою говорили, що світ має знати, що у нас відбувається. Поки ми на радарах, в світових медіа, поки про нас пам'ятають, ми знаємо, як людська увага працює. Так, і от такі, або, наприклад, приїхала іспанська телегрупа з іспаномовна, ну і англомовна, фіксер їм там тут допомагає. Вони прийшли на наш міський ринок їжі, це так називається, там така тусовка. І вони йдуть з кимось розмовляють, кого там виловили просто випадково. Одна людина відповідає англійською, інша людина, третя людина англійською. Вони такі в шоці, що раптом їм відповідають англійською мовою. Тут вони розмовляють із жінкою, такою більш старшою, і вона не розмовляє англійською мовою. Тут вона чує, що вони з іспаномовної якоїсь країни, я не пам'ятаю, з якої, типа Чилі. Угу. Вона з ними починає розмовляти іспанською мовою. Вона виявилась перекладачка з іспанської. І вони такі в шоці, вони кажуть, ну ніфіга собі, тут у вас які потужні люди. Розумієте, а це просто так сталося, випадково. Це ті речі, от які, за якими треба, ну ти... Режисуру якусь би придумав і не придумав би таку. Маю запитання до вас про персональну частину. Ваші дні були наповнені чимось, про що ви думали до війни, окрім тривоги про війну, буденним якимось. А от згадайте, як змінювалося, не просто це вже, знаєте, як маятник, куди він качається стосовно того, переможемо чи програємо, а чим наповнені ваші думки впродовж дня зараз, в ці дні? Ну, я, якщо не лукавити, я думаю, коли це закінчиться. Якби я взагалі, ну, мені дуже важливо розуміти, ну, тобто, кожен із нас, ми думаємо, що буде з нашим життям. І я просто знаю, що зараз, знаєте, ці різні стадії, да, там гнів, там прийняття, там все таке торг інше. Торг та інше, так. Да, торг різне, да, оце все таке. І от я навіть сама не можу сказати, на які я мабуть, прийняла це все, але я більш за все я думаю, що коли це закінчиться, як це закінчиться, що робити далі. Я мені зараз зрозуміло, що робити на цьому відрізку шляху, але мені не зрозуміло, що потім буде далі. Як ми будемо з цього всього виходити, як ми будемо пропрацьовувати ці наші всі травми, що робити з цими ПТРС. Що чекає наших дітей? Ми точно частину людей втратимо, тому що вони вкоріняться там. Чим довше буде продовжуватися тут, тим довше там. Ну, тобто, у мене немає якихось таких персональних речей, про які б я думала.
Тому що, ну, я собі думаю, що може мені треба про щось написати. У мене якийсь досвід, може я щось там напишу колись. Так, але чогось такого, ну, зі мною все окей. Так, з містом, ну, місто готується. У мене багато друзів-однодумців. От мене більше, ви розумієте, це можна сформулювати, може, таким чином, щоб це все було не даремно. Так що буде відбуватися з владою? Наскільки зараз, наскільки дикі заяви звучать із, на різних там щаблях, і вони абсолютно дикі. Ну, їх не можна по-іншому характеризувати. Кого ми будемо обирати? Як це все буде відбуватися? Наскільки чи є в нас там, ну, коли кажуть, що ні, ми вже там всі такі демократичні, не може бути тоталітаризму, диктатури. Я пам'ятаю, як Путіна приймали у всьому світі. Після Єльцина він говорив правильні речі, і він там їздив, літав світом, і все таке. Я не хочу проводити аналогії, я боюсь їх проводити. І я просто думаю, що все можливо. Все можливо, Росія з її перебудовою, із Огоньком, там кінець 80-х, початок 90-х, із публікаціями в товстих журналах, вона приблизно за 10 років була абсолютно закатана під плінтус, загнана, закатана під асфальт. Тому якби от мені важливо, тому що це відповідальність, це частина відповідальності, не буває колективної відповідальності, розумієте? Вона, ну, ми можемо про це говорити, що яку країну ми будуємо? Ми її будуємо зараз. От зараз, кожного дня, все, що ми робимо, ми будуємо нашу країну. І от зрозуміло, що ми йдемо в бік там, в європейський, да, наш вектор, я розумію, як все це відбувається, але от що буде далі? Тому що, наприклад, я знаю точно, що зараз от так сталося, що в міністерствах у нас оці є офіс реформ, і там, як правило, англомовні молоді люди, от вони якби займаються цим всім цією архітектурою реформ, скажімо. А виконавці, там міністри, заступники, це люди, от якби вони, це все одно трохи є такий нальот совдепії, розумієте? Бо там бюрократи – це бюрократи. І от як оце поєднати, як це, цю архітектуру, ну, робити? Ці гіперцікаво, гіперскладно. Так, так, але, власне, ми маємо це проговорювати, тому що, дивіться, ну, починаючи там від Голодомору, знову ж таки, бо я, в мене зараз свіже те, що говорив Глібовицький, він якби сказав, дивіться, в 33-му році нас уже не було, кількох мільйонів нас уже не було. Розумієте? Тобто ми проходили, а Чорнобиль, а локдаун – це теж певна травма, тому що, ну, ми теж маємо цілу купу всього. Ми будемо мати дуже травмоване суспільство. І я коли почала, що є там офіс реформ, є міністри, поки немає оцього бачення на рівні саме влади, так, на людей, на рівні людей, які приймають рішення, що психічне здоров'я українців важливе. Це не може бути 145-м, розумієте? Економіка не первинна, бо це є люди, це є людські ресурси. У нас просто круті люди. Тому що переклепати два якісь там ці прутика, і там дрон починає робити зовсім якісь неймовірні речі, розумієте? Це, ну, от згадайте, нам давали 48 годин, ми мали загинути. А потім виявилося, що і стандарти НАТО, за якими вчилися всі 8 років, і оця кмітливість, розумієте? І он зараз мені сестра присилає відео, де там Васильович, такий Васильович, солдат, який почав рити раптом колодязь в окопі. Всі над ним прикалувались, що він там рив, він там ходив за цією лозою, щось міряв. Сміялися всі бійці. В результаті такий Васильович, років 45, десь сільський чоловік, викопав цю криницю, там кришталева чиста джерельна вода, і все, вони вирішили в себе в окопі, ну, їм не потрібна більше вода. Все, вони там беруть із цю джерела воду, та більше того, він якийсь душ собі зробив. Душ там якийсь зробив, кабінку волонтери привезли, він там все зробив, що вони можуть там помитися, розумієте? Тобто, от люди, тому нам треба вкладати в людей. А ми зараз не вкладаємо людей, на вашу точку зору, і не плануємо? Ні, я не думаю, що вкладаємо. Це все епізодично, це немає бачення, розумієте? І це, коли ми кажемо, от люди неймовірні, але люди теж не можуть безкінечно лише віддавати. Розумієте? Не можуть 100%. Так, у нас немає розуміння, немає, влада не працює з експертним середовищем. Я починала говорити про те, що слова знецінені. У нас же навіть оці прислів'я, да, що там, коли я їм, я глухий нем. Знову ж таки, не наші прислів'я. Ну там, що там, говорить не мішки ворочать, да, оця російська, оця імперська, да, якась така культура яка, що типу, що, а що ви там, ну ви просто ж говорите, а треба діяти. Світ яким чином? Довго обговорює, довго думає над рішенням, але потім швидко це все робить. Тому от нам і оці суспільні дискусії, які в нас почалися після 2014 року, коли ми багато проговорювали певних там речей, вони важливі, і це треба робити зараз паралельно. Це не буває так, що переможемо і потім будемо думати.
Про планування тут скажу, що колись ми були у Швеції з дружиною, і запитав у них, як так в них здорово вийшло урбаністично забудувати все. І вони заказали наступне. Ми дуже довго плануємо, а потім дуже швидко будуємо. Так, я була у Швеції теж, і це справді скандинавські країни дуже комфортні для цього. Так? Хочу запитати таку річ. Ви гострий критик в багатьох владних рішень зараз під час війни, і ви щиро виступаєте, принаймні те, що я публічно читав вас, ось за що, за те, що нормально критикувати владу під час війни. І хочу просто уточнити, чи це так, і якщо нормально критикувати владу під час війни, то за що і яким методом? Ну, звичайно, нормально. Я знаю точно, що свобода слова, вона набагато ширша, ніж свобода медіа. Тобто ми можемо говорити більше, ніж ми там можемо писати. Але, власне, коли ми, ну, я, наприклад, пам'ятаю сюжети каналу 1+1 про біолабораторії в Україні, і вже я бачила на детекторі медіа там публікації про те, що вони взагалі забрали з сайту ОПЗЖ цю всю інформацію, і Нацрада там відмовила, ну, була заява, ну, там, прохання розібратися з цією ситуацією, Нацрада взагалі відмовила там минулого року розглядати цю тему, ну це абсолютна маніпуляція, скажімо так. І зараз ми знаємо, що 1+1 у нас в топах, це єдине це транслювання. Я, до речі, не бачила ці єдині, у мене немає дома телевізора, але я там заходжу періодично, щоб розуміти, про що люди розмовляють, там через інтернет я це дивлюся. І всі ці недолугі пояснення через нарцисизм Порошенка. От ви знаєте, багато хто думає, що люди, які критикують Зеленського, вони точно за Порошенка. Я знайома особисто з Порошенком. У мене навіть є такий жарт, я це йому казала. Порошенко – це людина, яка мене звільнила з роботи. Да? Мені є якби за що ображатися персонально. Але, власне, мені абсолютно одинаково, хто президент. Правда, я можу комусь більше симпатизувати. От, наприклад, в Одесі мені був дуже зрозумілий Гурвіц і його команда. Вони мені були зрозумілі. Розумієте, я просто розуміла, що там відбувається, які відбуваються процеси, точно так і з Порошенко. Я навіть більше того, я кажу про те, що зараз для зовнішнього світу краще Зеленський. Не голений, втомлений, гарно говорить ці спічі, там, йому пишуть спічі. Це нормально, що пишуть йому спічі. Це є професія така, спічрайтер, не може президент писати собі спічі. Це абсолютно все нормально. Він дуже добре працює на зовнішній аудиторії, він періодично заграбається з цим, періодично є некоректні різні речі, там з Ізраїлем ми знаємо, як це відбувалося, цей спіч, так? Тому, якби тут у мене немає ніяких там зауважень і все таке інше. Мені дуже не подобається, що люди, які очолюють певні там владні інституції, владні там стають на повладним щабелям, вони присвоюють собі право думати, що всі інші під ними – це такі недолугі, недорозвинені підлітки. Я за чесну комунікацію з обох сторін. І речі треба називати своїми іменами. Це страшні речі, коли за рік знаючи, коли маючи тут візит директора ЦРУ з попередженнями, з розсекретенням, розсекречуванням дуже важливих там розвідданих, які становили загрозу і небезпеку для тих людей, які займалися розвідкою, ми знаємо де. Розумієте? І нам розповідають, ну це вже банально, про ці шашлики, про це все. Ну, тобто це, ну як до цього ставитися? Як про це можна не писати, як можна говорити, що це не на часі, потім будемо розбиратися. Потім буде переможців не судять, потім будуть інші наративи. Якби люди знали про це за рік, то якби питання не паніки. Ми маємо не евакуйованих із окупованих зон суддів, податківців, ми маємо загиблих, коли просто приходять і розстрілюють, так? І я навіть на своєму рівні знаю більше, ніж я зараз хочу говорити про це. Розумієте? Ми маємо людей, які взагалі не розуміють, що там якби відбувалося, що відбувається, так? Ну, на цих, на окупованих. Люди би по-іншому витрачали гроші, люди по-іншому би ставились до цього всього. Ми маємо зрадників при владі, де Наумов, заступник начальника СБУ, так? Голови СБУ. Тобто, ви розумієте, це треба рефлексувати зараз, про це треба говорити зараз, і вироки мають бути зараз, і судові засідання мають бути зараз. Тому що це питання не того, що я собі сижу і думаю, що придумати про Зеленського. Розумієте? Тому що це людина, яка взяла на себе відповідальність. У нього геніальна була фраза, абсолютно геніальна, що не треба тут думати, як мене підвести, а дайте мені зброю. Ну, пам'ятаєте, да? Що не так, звичайно. А зброю – це все дуже класно, дуже добре, чудово. Як це сталося, яким чином. Тобто
знову ж таки, мене тут радує те, що він пройшов оцю еволюцію за ці три роки. Розумієте? І вона була не така болісна, можливо, тому що з ним проходили цю еволюцію його виборці. Так, він закону вибраний президент, обраний. Абсолютно, в мене є певний респект до певних його дій, але ми не можемо робити вигляду, що у нас нічого не сталося. І коли тебе хтось критикує, це не тому, що тебе хочуть знищити. Я, наприклад, не хочу, щоб це повторювалося. Я якби хочу, щоб не керували, щоб в моїй країні не керували зрадники. Я не хочу, щоб були якісь там кремлівські агенти, про які керівник розвідки Мі-6 попереджає президента моєї країни. Не мого президента, президента моєї країни. Так? Я не голосувала за Зеленського, я не буду за нього голосувати. Наступну каденцію, якщо він буде висуватися, я дуже сподіваюся, що в нього вистачить розуму не висуватися більше і якби закрити цю сторінку в цьому всьому. Але я не можу говорити про межі, не можна ображати, не можна робити те, що робив він, коли там виступав, ці фільми, всі, ми це пам'ятаємо, всі ці сеньори Голодомори і таке інше. Тобто я не хочу опускатися до такого рівня, хоча мені іноді хочеться, і десь якісь колажі я там публікувала. Зараз я це не роблю, я намагаюся аргументувати свою точку зору. Я це роблю не для того, щоб якось там позлити опонентів. Мені дуже важливо розуміти, що я на одних радарах, так, на одному, десь на одних і тих же, з одного боку барикади, можливо, я скажу, так, і своїми однодумцями. Тобто, і я не хочу, щоб це повторювалося абсолютно. І це стосується не лише президента. Так, як ви відчуваєте, наскільки гостро на критику реагує команда Зеленського, і чи у вас є свідчення чи свідоцтво того, що реагують конструктивно або були конструктивні зміни зараз під час війни на критику певної діяльності? Я думаю, що вони реагують не лише гостро реагують. Я була на зустрічі, було дві зустрічі під час передвиборчої агітації Зеленського. Я була на одній закритій зустрічі, куди приходили всі кандидати в президенти, в тому числі Зеленський. І він тоді, в 2019 році, дуже гостро реагував на все, що йому говорили. Це було видно, це було зосередження на собі, це було таке, таке трошки криворіжське, бо ми всі маємо такий відбиток, міст, де ми росли. Тому я думаю, що він персонально якраз дуже такий вразливий в цьому сенсі. І потім знову ж таки, що його там концертна сценічна діяльність, вона передбачає оплески. Розумієте, так? Це людина, яка залежить від цього, це такий допінг своєрідний. Звичайно. Я розумію цю психологію. Персона це зрозуміло, так? Так. Я, можливо, не маю таких прикладів, наскільки там вони, що вони змінюють чи не змінюють, як реагують. Але ситуація кейсу з Бутусовим не зараз, а тоді, коли на прес-конференції вони почали сваритися, і потім там запросили його в Міноборони, потім це все було зрозуміло, що це було абсолютно бутафорське. І знову наступили на ті ж самі граблі. Інститут репутації у нас працює погано в Україні, але він все-таки є. У Бутусова репутація краще, ніж в певних там командирів і в певних керівників, не в командирів. Тому, бачите, воно історія вчить, що нічому не вчить. Але я так думаю, що якісь певні зрушення там відбуваються. Не може так, вони розвиваються далі, в них є якісь позитивні речі. Я не розумію, там навіщо в такому форматі існування Арестовича, хоча от мені сьогодні я мала розмову, що от Арестович дуже злить російську аудиторію. Значить, Арестович для російської аудиторії. У мене є питання, тому що там є взаємовиключні такі різні твердження, і з цим теж треба мати, обережно поводитися. Мене іноді дивують там якісь заяви Подоляка, той же там, ми там закрили канали через нарцисизм Порошенка. Фігня, розумієте? Це не є пояснення серйозних посадовців на ці теми, розумієте? Тому от так. А ви як комунікатор, чи бачите ви необхідність, вибачте, якщо перебуваю, чи бачите ви необхідність і запит у українців на те, щоб це пояснювати? Неоднозначність Арестовича на подвійне значення деяких заяв, деяких, Подоляка, наприклад, і в цілому на фразу «владу не можна під час війни критикувати». Ви запит у масового українця на це бачите? Я думаю, що запит такий є не на критику, а якраз на те, що люди мають право знати правду. І коли цитують, як правило, цитують ізраїльських очільників про те, що під час війни не критикують там владу, дуже все змінилося. Не було соцмереж, не було тоді, коли була сказана ця влада. Тобто не можна контролювати інформацію.
І є дуже прекрасна, ну, комунікаційники знають, про що я говорю, це коли влада якби сповідує такий принцип комунікація одним голосом. Розумієте? Тобто, власне, що ви говорите одне й те ж саме на всіх рівнях. Тобто не може таке бути, що там керівник СБУ одне говорить, а Подоляк говорить інше. Тобто тут має бути абсолютна така погодженість, тому що потім у людей стається шизофренія. Люди не розуміють, кому вірити. Розумієте? І якби і це дуже важливо, влада має розуміти відповідальність за те, що вона говорить. Тому що слова влади прирівнюються до певних дій, до яких влада спонукає людей, чи там до бездіяльності, наприклад. Тому, коли ми говоримо про суспільний запит, ну нікому не хочеться бути, ну, знаєте, дурним чи там, чи дурепою. Тобто я хочу знати, мене не треба спонукати до дій. Ви мені, будь ласка, розкажіть, та що відбувається. І я буду сама, виходячи з цього, планувати своє життя. Тому що дорослі люди там самі відповідальні за ці всі речі. А зараз, коли ми маємо Бучу, коли ми маємо наші окуповані міста, коли ми маємо мали танки 24-го числа, там, які йшли через Каховку і абсолютно спокійно заходили в Херсон, наприклад, розумієте, то як ми можемо пояснювати, що ми рік знали, але не хотіли, щоб ви там спричинили паніку на наших мостах і таке інше. Тобто є дуже багато питань. Суспільство їх буде ставити. Будуть, от у мене в коментарях одна жінка написала, що я була вимушена тікати з окупованого міста, я втратила одне, друге, третє, я буду позиватися до Зеленського після того, як все закінчиться. Розумієте, ми будемо таке мати. Тому комунікація має бути чесна. Вона не буває такого, що суспільство не готове. Суспільство часто буває зрілішим, ніж очільники, ніж люди, які керують. Але знову ж таки, ви розумієте, що це суспільство вибрало цього президента. Саме і так. Це є віддзеркалення, розумієте? Це теж, знову ж таки, для дорослішання суспільства треба розуміти, що ми відповідальні за те, що вони хто і яким чином нами керує. От і все. Це от дорога з двостороннім рухом. Навірно, я з цим погоджуюся. Це безумовно наша відповідальність. Недарма, і ми про це неодноразово з вами чуємо, що президент – це і є ми в цьому сенсі, так, проявлення так. Нас, так чи інакше. На завершення, важлива для мене частина, я чую, як ви на це реагуєте, хочеться глибше. Банально не буду питати, хто такий хороший русський або поганий русський. Мені видається, що ми можемо просто в емоційну частину зайти, а я хочу, щоб була і раціональна, і ірраціональна частина. Ви сказали, що нам знадобиться, можливо, два покоління для того, щоб що, до речі? Ми будемо ворогами з Росією ще 100 років, на вашу думку, і наші діти, і наша держава має бути мілітарною або частково, або гібридно-мілітарною за швейцарською, ізраїльською, українським якихось новим образом. А як нам будувати чи не будувати стосунки з Росією? Як взагалі це помислити? Як ви про це персонально думаєте? Ой, ну я так думаю, що, мабуть, це озвучувати не слід. Я, ви знаєте, з усього масиву я знаю тільки двох росіян, які живуть не в Росії дуже довго і які зараз донатять на армію, на українську в тому числі. І позиція про те, що Путін зло, у них була там останні 15 років, наприклад. Власне, все інше, ну от коли я зараз бачу, мені присилають відео, там лінк на відео, де Дмитро Биков, який не вилазив з Одеси і дуже багато зробив для приниження українців в тому числі. Я не ходила на його виступи ніколи, але я дивилася записи спеціально для цього. Він зараз говорить про те, що він хоче теж отримати там українське громадянство, він буде подаватися, він говорить про це. Все збираюсь про це написати, і він би був би задоволенням, жив би в Одесі. Я розумію, що це не час. Тобто ви розумієте, оці люди, які мають, якщо вони, ну, вони вважають себе інтелектуалами, вони мають певну освіту, досвід, все таке, але вони наскільки, ну, тобто, як можна наскільки не відчувати країну, куди ви їздили, як можна наскільки не відчувати на рівні емоційному, на рівні раціональному, на будь-яких рівнях країну, де, ну, вибачте, Росія, яку ви так плекали, і, власне, коли ви мовчали, і ну, вони ж говорять, що а що ми там будемо вийти, у мене двоє дітей, я там не можу вийти. Слухайте, так наші люди гинули із двома-трьома дітьми на Майдані. Ми розуміємо, про що мова. Ну, так як можна говорити такі речі? Це Овсянікова, оцей кейс Овсяніковий, називаємо це так.
я там зміню прізвище на Ткачук і все. Тобто тут дуже багато питань, і я вам хочу сказати, що я з'ясовувала, як Овсянікова в Одесу приїхала, і мені сказали, що це була вказівка з Офісу Президента. Тому що, ну спробуйте, ви зараз спробуйте кудись поїхати і так спокійно собі фотографувати те, що вона фотографувала, їздити дуже швидко через Паланку на Румунію, як вона поїхала. Розумієте? Ну тобто це треба мати таке благословіння якби зверху. Тому... І для мене це в незрозуміла злість викликає, тому що ми як ідіоти маємо здогадуватися. Так, так. От є запитання, як Овсянікова опинилась на території України? Воно дуже просте. Воно відкрите. Будь ласка, поясніть, що сталося. Те саме з громадянством Невзорова, якого начебто немає, але яке готується, і всі оці речі. Ви знаєте, якщо це говорити, що це якесь ІПСО, і ми там злим, бо тому що там Росія безкінечно тепер говорить про Невзорова і таке інше. Я дуже добре знаю бекграунд Невзорова. Я дивилася 600 секунд ці санкт-петербурзькі свого часу. Я знаю, хто це. Я знаю, що депутат там 4 скликані Державної Думи. Він тільки недавно, рік тому, здається, був в якомусь там наглядовій раді Останкіна, ну, пов'язано з телебаченням. Тобто у мене питання, навіщо ми це робимо? Ну, тобто, ну, навіщо ми це робимо? Зараз це точно. Якщо ми будемо говорити, ну, там, а ось, ну, Німеччина, Росія, так воювали, Крим. Ну, але Німеччина пройшла процес денацифікації дуже серйозно. Вони і досі платять за рахунками з цього приводу. Тобто це було дуже переосмислено все. Це дуже багато таких речей відбувалося. Тому тут питання. Ну, так, дійсно, ми розуміємо, що ми зараз говоримо, і там, я, наприклад, дуже хочу, щоб Росія розпалась там на 20 країн, розумієте, тому що це, але потім питання, а що робити з ядерною зброєю, чи їх вона в руках, як це все, тобто дуже багато таких різних речей. Я не хочу думати про них, хоча я змушена буду думати, тому що це найближчі наші сусіди, ну, одні з найближчих, у нас дуже великий кордон, ми будемо десь, я чула таку фразу, що якщо зараз, що зараз ми з ними воюємо, наші діти там з ними помириться, а наші онуки знову будуть воювати. Розумієте? І тому тут якби питання, що буде відбуватися на оцьому тлі, воно якби, я вважаю, що в розваленні Росії Україна буде грати дуже важливу роль. Да? Це не там купівля нафти, яку там купує Індія, наприклад, в великих масштабах, і все. Але я думаю, що це будуть такі світоглядні речі, де Україна буде мати дуже серйозну роль. Як це буде відбуватися, в який спосіб, я не знаю, але я пам'ятаю оці розмови, коли там Маша Гайдар була призначена в Одеську обласну адміністрацію, говорили, що ну, ми ж маємо їм допомагати, чи то якась їхня еліта, ми їх маємо зберегти, бо вони потім поїдуть будуть робити зміни. Ну, знову ж таки, оцей кейс Росії нам має бути дан для того, щоб ми розуміли, як із непоганого, да, з непоганого, з освіченого, високий рівень освіти, так, якщо ми будемо говорити ну, в Росії, там середня обов'язкова освіта, да? Це там в Англії 72% мають середню освіту, там 100% мають там, загальна середня. Як із цієї країни можна дуже просто, дуже простими методами так зробити от такий ось, ну, ось такий народ. Тому я думаю, що ми будемо це теж цим опікуватися. В якій формі, я не знаю. Але це зараз дуже така травматична ситуація. Вони, якщо вони самі не розуміють і лізуть сюди безкінечно, і ми бачимо, як вони потрапляють туди, куди Бутусов не може потрапити, розумієте? Ну, наприклад, уже ми так, Юра нас вибачить, що ми використовуємо його приклад, то ми розуміємо, що ну, влада якось бере в цьому участь, не пояснюючи це якби нам. Я думаю, що українські інтелектуали будуть шукати відповіді на ці питання, я думаю, що будуть дискусії на цю тему. Але знову ж таки, що люди мають право знати, що відбувається, що планується, і називати речі своїми іменами. Поки це дуже все болісно. Це ну то саме, що, знаєте, там сказати на Західній Україні, що я не знаю, хто там Будьонний, не знаю, хто був причетний герой, і потім там, де під червоним прапором в кожній родині хтось загинув. Розумієте? Тому це дуже така, дуже травматична, дуже, дуже болюча тема, і їм зараз не варто чіпляти. І владі не варто підігрувати їм оцими всіми громадянствами. У нас є люди, які воюють, у нас є дружини тих, хто воюють, які не можуть там роками отримати громадянство. Ми знаємо про це. Да? І тут раптом ось просто так, тому що він там має телеграм-канал, де майже 2 мільйони підписників. І оця чуттєвість, вона і чутливість до цього, вона так необхідна, мені видається. Я так на 300% з вами погоджуюся. І на завершення, Зою, це теж до персонального повернуся. Що ви про себе, з того, що ви про себе дізналися за ці 100+ днів повномасштабного вторгнення,
Що вам найбільше подобається про цю нову Зою? А з чим вам найскладніше? Найскладніше, що я маю обмежені ресурси матеріальні для того, щоб робити ті речі, які би я хотіла робити. Так, це якби перше. А що мені подобається в собі? Да, ви запитали? Саме так. Що мені подобається в собі? Ну, мабуть, те, що, ну, що немає таких речей, перед якими я можу зупинитися. Тобто я, ну, бачу ціль, і я просто починаю там щось робити з цим. Тобто це десь підтвердило те, що я, можливо, могла чи вміла. І не варто боятися. Тобто ти просто починаєш це робити, тому що якщо ти знаєш, що ти робиш, для чого ти це робиш, то вже завжди знаходяться люди, інструменти, можливості для того, щоб це зробити. Тобто, можливо, все. І, ну, так було, якби і раніше, зараз це просто більш загострено. І я ніколи цим не займалася. Я в житті не думала, що я буду там розбиратися, які там є біноклі, так, чи там планки Пікатіні з прицілами і таке інше. Але от навіщо це треба було, щоб я про це дізналась. І я, мабуть, нова така, собі подобаюся, що це ще якісь знання, які допоможуть тій людині, яка буде на нулі. От від того, що я це буду знати, і я це зможу там якось передати, то це вбереже чиєсь життя і помноже кількість мертвих людей, які хочуть, які зазіхають на нашу свободу і нашу країну, і, ну, на наших людей. І хочуть нас знищити, так. Так. Ви знаєте, я запам'ятав і запишу, напевно, як назву нашого з вами епізоду, фразу про те, що ми будемо душити їх руками. Це те, що ви про одеситів говорили, як квінтесенція того, що і Україна змінилась, і Одеса змінилася, і ваша історія про двометрового хлопця, який повернувся з моря для того, щоб йти воювати, про те, як місто Одеса реагує, і про бажання нас, українців, отримувати більш правдиву інформацію, адже ми маємо право знати від влади сьогодні. Ми багато поговорили про вашу точку зору на перебіг подій, а головне для мене про те, як ви справляєтеся з війною, і що вас підтримує, що вас утримує, і заради чого ви це робите, які звички вас підтримують, які змінилися кардинально. А я можу сказати, заради чого я це роблю. Я роблю це заради того, щоб мої онуки могли приїхати в вільну, незалежну, в там прекрасну Одесу. Для мене це дуже важливо. Для мене це найголовніший такий мій мотиватор, тому що ми планували це літо провести в Одесі. Вони люблять Одесу, вони сюди приїжджають, і вони чітко знають, я коли розмовляю з ними, вони бачать мої там подряпані руки, наприклад, то вони мене питають, а ти що там, ти б'єшся із руськими? Я кажу, ні, я допомагаю тим, хто б'ється з руськими, розумієте? Тому для мене основний мотиватор. Оце дуже просто, тут навіть все інше зрозуміло, але це дуже просте. І осмислено, і прям до завершення, і ще й головне, що ви сказали, заради чого це все. Знаєте, одну річ ми не доторкнулися до неї. Я думав поговорити про СБУ і про корпорацію монстрів трохи. Мені дуже прикро, що це відбувається прямо зараз, як Катя написала, ми в наші двері відкриті, приходьте усі, перевіряйте взагалі усі, але чому прямо зараз і чому саме СБУ, це загадка. І жінка одна в коментарях написала, що чому відразу вважати, що це СБУ, хтось там щось не так робить? Можливо, справді є щось, до заява. Чого можна там декого. Ну, там ще є така точка зору, якби одна, що це просто заява написана, і СБУ має там провести якусь перевірку. Ну, це зрозуміло, це не перші такі всі ці речі, тому я просто знаю, що зараз піднімають справи 2014 року, щоб було зрозуміло, і там викликають на допити волонтерів і питають, що от ви там, у вас завищена ціна. Навіть при наявності документів і все, вони підозрюють, що могли бути якісь відкати. Я пам'ятаю цей адський 2014 рік, коли у нас не було грошей, зараз були гроші на початку, і ми там не було бронежилетів, а тоді не було грошей. І я пам'ятаю, як це все тяжко діставалося, як купувалося все, ніхто не шукав, не вишукував меншу ціну. Тобто головне було знайти ці бронежилети і закупити їх. Тому це теж, ну ви ж розумієте, кому війна, кому матір одна, тому що є купа людей, які заробляють на цьому, в тому числі. Що тут можна сказати? Безумовно. Але, ну, ми все одно з цим закінчимо, все одно ми видивимося. Тут не може бути інших варіантів, тому що ви ж знаєте, що репутація Каті і репутація всіх інших – це дві великі там різниці, от в цьому конфлікті я маю на увазі. І в цьому сенсі інститут репутації грає звичайно, в сторону Каті. Ви прекрасні, я вам дуже дякую за цей час, за я те, що ми 6 разів записували і записали. Так, Андрію, але це, знову ж таки, я дуже люблю, коли ми з вами розмовляємо, це справді давно цього не було, тому що
це, ну, часто бувають такі діалоги з колегами в тому числі, що у вас є інтерес, вам цікаво те, що ви робите. І я відчула цей інтерес. І тому я нужно казала такі речі, що я, ну, може, не сказала при іншій ситуації, коли були б відсутні очі людини, яка якби напроти. Тому я вам теж дякую, бо це важливо. І це, ну, і це важливо, що я змогла озвучити про свою Одесу, те, от, і те, що ви запитали. Для мене це важливо. Я вам дякую. Дякую, Зоя. І до тоді побачення. До зустрічі.